Уперше у цьому залі звучить панихида за померлими з голоду Євгена Станковича на слова Дмитра Павличка. Кого плачу і жалоби за убієнними, вознісся поблизу Лубен біля Мгарсько-Спасо-Преображенського монастиря курган, названий народом скорботним. Слово до зібрання мовлять поет Борис Олійник. Тож цю урочу жалобну годину добрим словом спогадаємо тих мужніх і чесних, хто відкрив нам трагічні сторінки. І передусім Володимира Маняка і Лідію Коваленко, царство їм небесне. А яка ж їхня політолог Юрій була? Шимко. Яка ж вина, тому що любили оцю землю свою, тому і вмирали. Український хлібороб, селянин, розкривав цілі прерії Канади, країни моєї прибраної батьківщини, де сьогодні наш мільйон згадує, що ми вложили тільки труду і праці, будували другі країни. Нас, селянин, мирно йшов, не лише, щоб годувати свою сім'ю, а й годувати чужі народи. І сьогодні, нехай оце перший цей пам'ятник, нехай отакі дзвони будуть в кожній області, і нехай кожночасто, нехай урядь нам скаже, коли, який день, щоб одну годину отакі дзвони по всій Україні дзвонили, пригадувати світові, що це вже не повториться. Дорогі полтавчани, люди добрі, здається, і небо від того спохмуріло, що ми... Голова оргкомітету Микола Жулинський. Шановуємо пам'ять безневинно убієнних у безкровній війні, яку вів тоталітарний режим з українським народом. Від того, як ми будемо жити, працювати, як ми будемо розуміти один одного, залежить майбутнє нашої держави. І в цей день, коли ми вшановуємо тих, хто пішов з життя передчасно, тих, хто не знайшов своєї могили, хто не знайшов ні молитви, ні сльози над останнім подихом, ми ще раз і ще раз даємо собі слово. Будемо в єдності, будемо терпеливими і працьовитими, будемо вірними і нашій історичній пам'яті, і нашій незалежній Україні. Вічна пам'ять всім тим, хто пішов в життя в цій безкровній війні. Велика дяка всім тим, хто творить пам'ятники, хто творить сьогодні пам'ять про безневинно убієнних. Чи ви не знаєте, що ви храм Божий? І Дух Божий живе у нас. Якщо хто зруйнує храм Божий, того покарає Бог. Тому що храм Божий святий, а цей храм – ви. З площі Святої Софії до всіх сущих звертається зі словом президент України Леонід Кравчук. Шановна громадо, дорогі співвітчизники, сьогодні Україна вклоняється жертвам Голодомору. Ми схиляємо свої голови перед могилами невинних людей, замучених голодною смертю. І мусимо сьогодні сказати, що вперше на державному рівні Україна звертається до пам'яті тих, хто загинув до сторінок трагічної своєї історії. З глибин нашої пам'яті
піднімаються думки і сила народного духу. Наша думка повстала проти насилля, проти неправди, проти тоталітаризму. Будуть зведені меморіали, будуть написані книги, вже народжуються і зберуться за перо українські Данте і Шекспіри, які не фантастично, а змалюють реальне українське пекло 30-х років, яке запалив сталінський режим. Ці дні стали днями скорботи. Вони стали днями нашої пам'яті і нашим покаянням перед тими, хто загинув, і чому так довго Україна не змогла сказати правду про ту страшну сторінку нашої історії. Сьогодні ми вклоняємося тим, хто загинув мученицькою смертю. Вшануймо їх пам'ять. Шануймо поіменно, зійдімося і об'єднаємося в ім'я великої мети побудови вільної, незалежної, демократичної України. Оголошую хвилину скорботи. Траурний молебень проводять глави християнських церков і об'єднань та інших релігійних організацій України, православні, католики, протестанти, юдеї. І Бога нашого просимо. І упокой усопших рабов твоїх, голодом об'єднаний Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з визначальним твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і житвотворящим твоїм духом, нині повсякчас і навіки віки.